У Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишина. Закон так закон. Як новообраний президент Зеленський дивитиметься в очі українцям під час інаугурації? Прощавай судимостей, як колишній депутат Віктор Лозинський достроково став законослухняним громадянином. Торнади, зливи, повені. Як Полісся оговтується після ударів стихії і на що чекати у вихідні? Прогуляти роботу, спекти драконячі мафіни, вдягнутися як старки. Світ ковбасить напередодні останньої серії останнього сезону «Гри престолів». Новообраний президент Володимир Зеленський потребує на інаугурації підтримки українців. Про це він заявив на своїй сторінці у Фейсбуці. Зеленський зазначив, що хотів би скласти присягу, цитую, дивлячись народу в очі. Однак закон є закон, тому закликав усіх небайдужих прийти до Маріїнського парку. Там встановлять великі екрани і з зали парламенту проведуть пряму трансляцію інаугурації. На інаугурацію новообраного президента Володимира Зеленського прибудуть делегації з десятка країн, а також із НАТО і ЄС. На церемонії будуть присутні президенти Литви, Угорщини, Латвії, Естонії та Грузії. Делегацію Сполучених Штатів очолить міністр енергетики Рік Перрі, а Німеччину представить колишній президент Крістіан Вульф. Відвідують церемонію і представники НАТО, помічник генсека Алехандро Альваро Гонзалес і радник управління політичних питань Флоріан Енке. Від ЄС прибуде віце-президент Марош Шефчович. Готуються у столиці не лише до інаугурації, а й до масштабних заторів на дорогах через урочистості. Ще 19 травня перекриють вулицю Липську, а вже наступного дня рух обмежать навіть у спальних районах столиці. Зокрема, правоохоронці перекриють проспект Бажана та Південний міст. Також заблокують виїзди із Дарницького мосту та Патона. Не потрапити до центру через паркову дорогу і вулицю Михайла Грушевського. В поліції просять водіїв обирати інші шляхи проїзду, адже блокада розпочнеться із 6 ранку і триватиме до кінця заходів. Обстріли на Донбасі не припиняються. За минулу добу бойовики 7 разів порушували режим припинення вогню у зоні проведення операції об'єднаних сил. Стріляли із кулеметів, мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Троє військовослужбовців ООС отримали поранення. Наш кореспондент Руслан Смещук працює на передовій. Далі його репортаж. На Донбасі вже справжнє літо, спекотне в усіх сенсах. Гаряче повітря підігріте вогнем зі смертоносної зброї. Наша знімальна група цей тиждень працювала вздовж лінії фронту від Луганщини до окупованих Дебальцевого, Горлівки та передмість Донецька. Дістатися до деяких передових позицій на Світлодарській дузі після нещодавних рясних дощів можна ось на такому військовому транспорті. Цивільна машина ну просто не пройде. Укріплення на одній з домінуючих висот. Навпроти, на горизонті Дебальцеве і Вуглегірськ. Ближче бліндажі бойовиків, які можна побачити крізь оптику камери. Поки йдемо до крайніх окопів, лунає вибух. Це вдарила протитанкова реактивна граната. Що це було тут? По сусідям прильот. О, навіть він СПГ. Можна бачити облако. Дим, да, облако. Ці позиції обстрілюються постійно, і здебільшого з великокаліберних кулеметів та іноді, от як зараз, реактивними гранатометами і мінометами. А ще вночі постійно чутно важку техніку. Кожну ніч десь різний час, звичайно, ночі у них переміщення техніки по різним напрямкам. Ми по звуку, як вам сказати, чуємо, що тяжка техніка йде, або гусінічна, або йде кольосна. А кілька днів тому зранку до позиції наблизився бойовик. Його поранили. Військові кажуть, він міг би вижити, але замість полону обрав смерть. Скоріше всього, що він потерявся. Ми його не замітили, а замітили сусіди наші. Зав'язався бій, і потім по інформації, що він підірвався, сам себе підірвав гранатою. Таких величезних вирв я не бачив доволі давно. Їх залишають спеціальні снаряди, якими знищують бліндажі. Це передові позиції в районі Авдіївки. І тут бойовики досить активно застосовували потужну артилерію. Спочатку 7-ї години
Спочатку був 120-й міномет, який прочісував завенки і працював прицільно доволі. Потім під шум 120-го міліметрового міномета почав працювати 152-га самохідна артилерійська установка. Це ми бачимо протибліндажний снаряд. В основному вони розриваються набагато глибше, але воронки роблять такі в самому низу. Ми бачимо лише зверху маленьку дірочку. Тобто під шум 120-ї заглушивши, вони намагалися щось прицільно знищити. На щастя, під час цього артобстрілу ніхто не постраждав. Проте згоріли речі хлопців. От цей дом стоїть. Вот этот еще будет более-менее под охраной. Вот он... этот дом как щит работает. Вот этот дом все берет на себя. Этот дом на себя брал и ствольную артиллерию, и танки. Позиції біля Золотого, це вже Луганщина, теж потерпають від артилерії та мінометів. Частина селища під контролем Збройних сил України, частина окупована. Тут аеророзвідка зафіксувала кілька ворожих мінометів, готових до обстрілу. Та цього разу нападники самі перетворилися на мішені. Українські вояки знищили батарею бойовиків. Крім того, цього тижня спостерігачі ОБСЄ зафіксували одразу кілька десятків одиниць забороненого озброєння біля лінії зіткнення. Руслан Смачук, Вадим Ревун та Іван Шеремет, телеканал «Інтер». 18 травня Україна вшановує пам'ять жертв депортації кримських татар та відзначає День боротьби за права кримсько-татарського народу. По всій країні проходять заходи до 75-х роковин цієї трагедії. У столиці вони розпочалися ще із вчорашнього вечора і тривають сьогодні протягом усього дня. Президент Петро Порошенко заявив, що сподівається на внесення змін до Конституції щодо автономії кримсько-татарського народу. За його словами, вони допоможуть у боротьбі за повернення території Криму до складу України. Має бути завершено законодавче закріплення невід'ємного права кримсько-татарського народу як корінного народу України на самовизначення в складі незалежної української держави. Сподіваюся, із внесенням змін до Конституції України щодо визнання закріплення права кримсько-татарського народу на національно-територіальну автономію в складі української держави, я твердо переконаний, що ми лише посилимося в наших прагненнях про відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом. На столичному залізничному вокзалі до 75-х роковин депортації кримсько-татарського народу відбувся перформанс молоді і художників «Девам» – продовження. За інформацією Мінінформполітики, театральна постановка символізує реконструкцію вагона, в якому перевозили кримських татар під час депортації. Згідно з офіційними даними, загалом було депортовано понад 180 тисяч осіб. За кримсько-татарськими джерелами – понад 400 тисяч. Заходи до роковин відбулися й в інші містах. У Миколаєві акція до річниці депортації була нечисленною. Згадали люди і про сьогоднішні утиски кримських татар у Криму. Тих, хто наразі не має права навіть на словесний протест, підтримали мовчазним флешмобом. Дуже важливо тим, щоб ми такими мероприятиями напоминали, що ужасне прошлое не повинно повторитися в новій нашій житті. Ведь в депортації кримських татар депортовані болгари, німці, армяни. І ви знаєте, я склоняю голову перед цими народами, які змогли сохранитися, приумножитися і нести свою культуру, традиції, обичаї вже в сьогоднішньому 2019 році. А це було можливо тільки благодаря єдинству. І вже наступного тижня відбудуться вибори до Європарламенту. І цього разу в ньому з'явиться чимало представників крайніх правих сил з усієї Європи. Приміром, у Великій Британії святкувати перемогу збираються націоналісти, які створили партію лише місяць тому. З усіма подробицями Світлана Чернецька з Лондона. Старі обіцянки, нова партія. Головний британський євроскептик Найджел Фарадж повернувся у велику політику. Йому вже прогнозують приголомшливий успіх. Фарадж заснував політичну силу і з нею йде на вибори в Європарламент. Завдамо удару у відповідь. Девіз партії Брекзиту. Майже всі, хто голосував за вихід із ЄС, віддадуть перевагу Найджелу Фараджу. Тому йому прогнозують понад 30% голосів. Це не означає, що збільшилась кількість прихильників Брекзиту. Просто на боці його противників немає однієї людини, яка повела за собою інших. І їхні голоси розкидані між партіями.
Сам Фарадж уже 20 років є депутатом Європарламенту і за цей час не обтяжував себе роботою. Ані доповідей, ані поправок до законопроєктів не робив. Зате не втрачав нагоди покритикувати ЄС. Я б хотів, щоб партія Брексіт зривала роботу Європарламенту і нас би за це викинуло з ЄС. Навіть якщо і такою ціною. Адже ми проголосували за вихід із ЄС. Тож навіть не мали брати участь у виборах до Європарламенту. Ми вже повинні були залишити ЄС. Гарний результат на виборах покажуть не лише британські націоналісти. В Іспанії перемогу святкуватимуть крайні праві з Ліги Півночі. В Австрії – Народна партія, а у Франції – праві під керівництвом Марін Ле Пен. ЄС базується на принципі в'язниці і є глибоко недемократичним. Його бюджет жахаючий. Він загрожує втратою незалежності в наших країнах і право голосу в європейських. Ми вважаємо, що цей союз вбиває Європу. Та все-таки отримати владу над Європарламентом популістам не вдасться. Їм не вистачить голосів для утворення більшості. Втім, традиційним партіям буде набагато складніше працювати. Їм доведеться об'єднуватися, щоб протистояти націоналізму. Роль Європарламенту в ЄС вагома. Це орган, який ухвалює закони, контролює витрати Євросоюзу та обирає голову Єврокомісії, чим, по суті, визначає шлях розвитку ЄС. Крісла в ньому розподіляють пропорційно до кількості жителів країн ЄС, і депутати засідають 5 років. Традиційно вибори до Європарламенту не надто популярні серед європейців. Минулого разу проголосували лише 43% виборців. Наступного тижня очікують трохи вищу явку, але все одно не більше 50%. Британці ж взагалі розуміють, що надовго у Європарламенті не затримаються, адже уже восени країна має покинути ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Скандали з російським фінансуванням в Австрії. Віце-канцлер Австрії та глава ультраправої партії «Свободи» Гайнц Крістіан Штрахе оголосив про відставку. Причиною став відеозапис 17-го року, який оприлюднили німецькі ЗМІ. На цих кадрах Штрахе веде переговори з росіянкою Альоною Макаровою, племінницею олігарха з оточення Путіна. Жінка заявляє про бажання купити половину акцій впливової австрійської газети «Кроненцайтунг» в обмін на допомогу партії «Свободи» під час передвиборчої кампанії. Після скандалу канцлер Австрії Себастьян Курц виключив можливість продовження роботи зі Штрахе. Сам віце-канцлер свою провину заперечує. Ми розмовляли протягом 7 годин, випивали у вузькому колі. Тому я не думав, що кажу, просто полемізував. Звичайно, якщо сприймати мої слова серйозно, то це катастрофа. Я жертва цілеспрямованої політичної атаки. В Україні сьогодні відзначають День Європи. Для українців це не просто свято, а приклад єднання навколо спільної мети – увійти до європейської спільноти. Про це сказав прем'єр-міністр під час візиту до Вінниччини. Тут День Європи святкують із розмахом, влаштовують флешмоби, інсталяції та відтворення історичних подій. Саме Вінниця вже кілька років поспіль очолює рейтинг українських міст за легкістю ведення бізнесу та зручністю інфраструктури. Україна є по праву центром Європи. Країна, яка має безмежні можливості. Але через прийняття правильних рішень, через визначення правильних пріоритетів ми можемо робити зміни. Вінниця по праву є одним із лідерів України по багатьом сферам. Але саме головне, що кожен із нас розуміє особисту роль в прийнятті рішень. В тому, що ми власними зусиллями можемо змінювати державу. Я глибоко переконаний в тому, що багато чого ми зробили, те, що ми зробили в Вінниці, ми маємо зробити по всій країні. Із колишнього депутата Верховної Ради Віктора Лозинського Дніпровський районний суд Києва достроково зняв судимість. Я нагадаю, в 2011 році Лозинського засудили до 15 років в'язниці за умисне вбивство жителя Кіровоградщини. Валерій Олійник загинув після того, як зіткнувся на території мисливських угідь із Лозинським, тодішнім прокурором Голованівського району Кіровоградської області Євгеном Горбенком та начальником Голованівського райвідділу міліції. Через рік суд пом'якшив вирок Лозинському до 14 років позбавлення волі, а у 13-му році ще раз зменшив термін тюремного ув'язнення до 10 років. У 16-му році Лозинський вийшов із колонії за умовно-достроковим звільненням.
Чергова акція протесту на Прикарпатті. Місцеві жителі на кілька годин перекрили міжнародну трасу Івано-Франківськ-Стрий. Вимагали відремонтувати іншу дорогу – Калуш-Осмолода, адже вона нагадує справжню смугу перешкод, вся в глибочезних ямах та вибоїнах. Кілька місяців тому люди власноруч своїм коштом лагодили полотно, щоб можна було хоч якось проїхати, але терпець їм урвався. Нині вимагають від чиновників капітального ремонту траси. Залишки асфальту в переміші з багнюкою. Дорога Калуш-Осмолода схожа на бурхливе море. Машини на ямах, наче кораблі на хвилях. Не їдуть, гойдаються. Такі ями, що колесо падає. От проїде машина, дивишся, стоїть вже машина, тому що чого? Диск погнутий, колесо спустило вже. Інтенсивність руху, як на міжнародній трасі. Та швидкість менша, ніж на польовій дорозі, нарікають водії. 40 кілометрів суцільного бездоріжжя долають годинами. Перша передача – 5 кілометрів за годину. Дорога сполучає два райони і проходить через десяток сіл. Коли востаннє тут укладали асфальт, селяни згадати не можуть. Від бездоріжжя потерпають усі. Та найбільше – рейсові автобуси. Володимир курсує сюди щодня по 8 разів. Каже, кожна подорож – справжній екстрим. Не тільки для нього, а й для пасажирів. Ви спитайте пасажирів, як вони їдуть, як тенісні шарики літають по салоні. Автобуси міняються на день по кілька разів, тому що ламаються, тому що шофер просто не встигає ремонтувати. Дорога страшенна. Провести ремонт селяни просять чиновників уже не перший рік, а кілька місяців тому власноруч своїм коштом полагодили кілька кілометрів аварійної траси. Та чекати й далі на шляховиків, кажуть люди, більше не сила. Нині протестують. Перекрили міжнародну трасу Івано-Франківськ-Стрий. Не пропускають жодної машини. До кінця місяця наша вимога – зробити ямковий ремонт як мінімум, до кінця року – зробити капітальний ремонт. Дорога на балансі облдержадміністрації. До учасників акції приїхав керівник обласного департаменту будівництва. Запевняє, до кінця року дорогу відремонтують. Ми плануємо цю дорогу робити ямковий ремонт. А в Києві йде процес затвердження капітального ремонту, і тоді до кінця року ще й приступлять до капітального ремонту. Активісти дали чиновникам два місяці, щоб залатали всі ями, а до кінця року повністю замінили асфальтне покриття. Інакше протести обіцяють повторити уже під вікнами владних кабінетів. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Полісся оготується від нищівної стихії. Рівненщина – від масштабного потопу, а Житомирщина – від потужного торнадо. Наші кореспонденти бачили, якого лиха накоїла негода. Десятигодинна злива перетворила селище Рокитне на зону стихійного лиха. З берегів вийшла річка Бунів. Підтоплені сотні господарств. Пів четвертої стали, було води отак у дворі. У 4 ранку хати вже по косточки було. За годину хати води отак. По коліна. Пів п'ятої вивозився повністю. Все вивозився. Да, різко. Усе сталося раптово, кажуть селяни. Евакуйованих десятки. Тих, хто самотужки не міг вибратися із заплав, рятували човнами надзвичайники. Ми виносили своїх дітей на руках і худобу свою на руках все виносили. Потім везли МЧС. Вулиці селища перетворилися на суцільні річки. Автомобілі й досі у воді, криниці наповнені брудом, городину знищено. Капуста, помидори, огірки. Ну все сади так, як ми в селі садимо, так вже все посадили. Так, все картошку, що посадили, то вона. Поки що на ліквідацію паводка влада району виділила лише кілька сотень тисяч гривень, але на затопленому Поліссі збитків, кажуть, на мільйони. За добу велика вода зійшла, а цієї ночі знову лило. Рятувальники продовжують відкачувати воду в десятках сіл північних районів Рівненщини. Не оминула стихія й Житомирщину. У трьох селах Новоград-Волинського району оголошено надзвичайну ситуацію. Тут напередодні пронісся смерч. У центрі стихії опинилося село Пилиповичі. Сильний вітер повалив десятки електроопор, викорчував сотні дерев і зруйнував понад 70 будинків. Зразу дощ ішов, потім град невеликий. А потім загуділо, зашуміло, заревло, стало все тріщати. Пищать і страхуття робиться, і все. Селяни й досі розбирають завали на своїх подвір'ях. Буревій розкидав шифер на сотні метрів, а те, що не зруйнувало вітром, добивало градом і дощем. Обірвані дроти, повалені електроопори. Буревій перекинув трансформатор, це в тому числі, що там стоїть всередині силовий трансформатор, який важить до 2 тонн.
За лічені хвилини поблизу сусіднього селища Городниця вітер повалив понад 100 гектарів лісу. Тим часом синоптики застерігають, нищівна стихія може повернутися. Житомирщину і Рівненщину продовжує заливати. Дощі з грозами, ймовірно, градом та шквалами цими вихідними охоплять увесь захід України. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер». Намет «Все для перемоги» залишиться на своєму місці у центрі Харкова. Таке рішення виніс Харківський окружний адміністративний суд. За вимогою прибрати волонтерський центр до суду звернулися представники мерії Харкова. За їхніми словами, намет створює загрозу безпеці громадян. До того ж, на його місці співробітники тепломереж планують розпочати ремонт. Суддя з аргументами чиновників не погодився і не задовольнив позов. У міськраді вже заявили, що оскаржуватимуть це рішення. Для цього є 24 години. Я нагадаю, намет «Все для перемоги» встановили у центрі Харкова 5 років тому. В ньому волонтери збирають допомогу для українських військових, проводять патріотичні акції. Напередодні травневих свят на сайті мерії виклали петицію із проханням прибрати намет. Чиновники дали активістам 3 дні, щоб забратися добровільно. Тоді на його захист вийшли понад 500 харків'ян. День науки сьогодні відзначають в Україні. Це свято було започатковане 22 роки тому, як нині почуваються люди, які рухають прогрес. Далі. У фоє Харківської філармонії перед урочистостями збираються науковці. Досвідчені зовсім молоді. Сергій Станкевич 12 років вивчає, як вирощувати ріпак без зайвої хімії та переробляти його на біодизель. Має вже 3 патенти. Каже, в Україні інтерес до цієї теми тільки зростає. Однак заробляти на цьому науковці ще не можуть. В деяких господарствах вони вже запроваджені, але там вони проходять випробування. Фінансово це ніяк поки не реалізується, тобто це більш фундаментальні дослідження. Науковці, які займаються природничо-математичним напрямом та IT-технологіями, кажуть, мають встигати за світовими розробками. Наука ще так устроєна, особливо естественні дисципліни, що либо це наука мирового рівня, либо наука це взагалі назвати не можна, її просто немає. Тому задача сьогодні учених – бути на передовому краї. А для цього треба добре знати англійську і спілкуватися з іноземними колегами, кажуть на кафедрі штучного інтелекту університету радіоелектроніки. Абсолютно необхідно спілкуватися з іноземними колегами, бачитися з ними, ділитися думками, ідеями, тому що наука дуже швидко біжить вперед і без цього, в принципі, неважливо. На Харківщині науковців підтримують програмами й іменними стипендіями. Цьогоріч їх призначили 20 видатним і 20 молодим ученим. Науковцю потрібно підтримувати і приділяти увагу розвитку науки. Я взагалі вважаю, що інноваційне оновлення господарсько-промислового комплексу є магістральним напрямком для підвищення конкурентоспроможності регіону і в цілому держави і, звичайно, інтеграції у європейський економічний простір. Ми намагаємося на регіональному рівні підтримувати науковців, створюємо окремі майданчики для того, щоб синергувати енергію усіх вищих навчальних вузів та наукових установ. Більшої підтримки від держави бажали б усі, хто займається наукою. Тож підписали листа прем'єр-міністру з проханням звернути увагу на науковців. Артем Антоненко, Світлана Шакера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Харків. У столиці обговорювали проблеми вітчизняного спорту. Напередодні в університеті фізичного виховання провели конференцію. Головною темою заходу стало залучення молоді до олімпійського руху. Тож, які перспективи спорту в Україні, знає Богдан Вербицький. Спорт для них більше, ніж робота. Олімпійські ігри – це не тільки спортивні змагання. Від олімпійців залежить і імідж країни. Однак з кожними олімпійськими іграми український гімн лунає дедалі рідше, а кількість медалей стає дедалі меншою. У 2008-му в Пекіні українцям вдалося завоювати 22 нагороди, із них 7 – золоті. Дещо менше в Лондоні – 20 медалей, золотих – 6. І майже вдвічі менше в Ріо-де-Жанейро – 11 медалей, із них золотих – лише 2. Із зимовими видами спорту ситуація стабільно невтішна. У 2010-му – жодної нагороди, в Сочі – 2 медалі, а минулого року – 1, щоправда, золото. Як вирішити? Вирішити медальну кризу обговорювали на конференції в університеті фізкультури. Ми всі дійсно розуміємо і знаємо, наскільки важливо сьогодні мати на високому рівні спортивну науку, науку в цілому,
Це впливає на виступ наших олімпійців, на виступ наших українських спортсменів. Важливим завданням є популяризація спорту в Україні, переконують учасники конференції. Для цього навіть планують провести молодіжні олімпійські ігри. Важливими є й зміни в освіті. Уроки фізкультури мають стати цікавими для дітей. Урок фізкультури має бути цікавим і таким, який не хочеться прогулюватись або шукати довідку, аби на нього не йти. Ще одне завдання конференції – надати спортсменам наукові знання та підготувати до життя після професійної кар'єри. Наша задача – об'єднати цю ситуацію і зробити так називаємо сквозне обучення, коли ми з 7 класу в коледжі беремо талантливых детей, они доходят до младшего бакалавра, потом принимаем их к себе в университет на второй курс, и вони у нас вчаться. Однак головною темою дискусії стала інфраструктура. Спортивні об'єкти зараз реконструюють. У Кабміні для цього започаткували спеціальну програму. На ремонт, реконструкцію і будівництво нових палаців спорту – понад 200 мільйонів гривень. На створення мультифункціональних спортивних майданчиків для ігрових видів спорту – також 200 мільйонів. На будівництво басейнів і 25-метрових, і 50-метрових – 200 мільйонів. На жаль, в цих програмах не враховано ключовий момент з тим, аби кожний об'єкт, який будується, він відповідав міжнародним стандартам. Немає, на жаль, поки що бюджетної програми по переоснащенню діючих спортивних об'єктів і приведення їх до рівня міжнародних стандартів. Не вдається поки що відповідати ще одному міжнародному стандарту – доступності для людей з інвалідністю. Проблема залишається, вона вирішується, але дуже повільно, починаючи від, скажімо, залів і спортивних споруд, де можна займатися цим, і закінчуючи в тому числі там, де є глядацький варіант спорту. І там є проблеми. Великі труднощі в паралімпійців. Єдина база для підготовки до літніх паралімпійських ігор наразі окупована. Центр планують перевести з Євпаторії в Дніпро. Однак поки що тільки на папері. Богдан Вербицький, В'ячеслав Фролов. Подробиці – телеканал «Інтер». Чи можна грати у футбол силою розуму? Де можна скоштувати яйце дракона? Та чому Кім Кардашян та Каньє Вест назвали дитину на честь псалтиря? Про це та інше у нашому огляді. В Китаї розпочався чемпіонат з футболу серед роботів. За перемогу боролися 400 автономних робофутболістів із 10 країн світу. Змагання відбулися в кількох категоріях, залежно від розміру та форми роботів. Від малих близько 20 сантиметрів зростом до роботів-гуманоїдів. Футбольний чемпіонат «Робокап» заснували понад 20 років тому з амбіційною метою – створити команду роботів-футболістів, які до 2050 року зможуть здобути перемогу в людей на чемпіонаті світу. У футбол можна грати силою розуму. У Франції розробили пристрій, який дозволяє рухати м'яч без допомоги ніг чи рук – подумки. До потилиці та вух гравця приєднують 3 електродні датчики. Вони зчитують сигнали первинної кори головного мозку, яка отримує та опрацьовує візуальну інформацію. Таким чином спеціальний комп'ютер розуміє, чого хоче гравець, надсилає відповідний сигнал м'ячу, і той рухається в потрібному напрямку. Компанія-розробник пристрою планує комерціалізувати продукт і розповсюдити його до 2021 року. У воронів лондонського Тауера вперше за 30 років народилися пташенята. Батьками 4 воронят стали 2 птахів – Хугін і Мугін, що з давньої ісландської перекладається як «думка і пам'ять». Одного з пташенят залишать у фортеці, оскільки він вилупився в День Святого Георгія, покровителя Англії. Решту віддадуть людям. За легендою, чорні ворони Тауера оберігають Лондон. Якщо їх стане менше 6, на Британію чекає нещастя. Тож найближчим часом майбутнє країни в безпеці. Напередодні фіналу кіносаги «Гра престолів» нью-йоркські пекарні пропонують фанатам тематичні тістечка і торти. Фруктові кекси з драконячим лимоном та крижаною глазур'ю продаються не менш успішно, ніж інша сувенірна продукція серіалу. Також пекарня пропонує тістечка із зображенням гербів ворогуючих родів Вестеросу – Старків, Таргарієнів і Ланністерів. Коштують такі смаколики близько 5 доларів. А за 125 можна скуштувати свіжоспечене яйце дракона – 20-сантиметровий торт, вкритий бельгійським шоколадним кремом і зеленою цукровою лускою дракона.
У швейцарських кінотеатрах можна буде переглядати фільм «В ліжку». В комуні Шпрайтенбах відкрився кінозал під назвою «Віп-спальня», обладнаний 11 двоспальними ліжками з подушками і тумбочками. На вході всім відвідувачам видають капці. Постільну білизну змінюють у перервах між кожним сеансом. Коштує віп-квиток $48 і включає безкоштовні закуски та напої. Кім Кардашян і Кан'є Вест обрали ім'я четвертій дитині. Зоряна пара вирішила назвати сина Псалм на честь псалтиря – біблійної книги молитов. Причиною такого вибору стало захоплення Кан'є релігією. Віднедавна репер влаштовує публічні недільні служби в супроводі госпел-хору та навіть хоче відкрити власну церкву. На світ дитина з'явилася за допомогою сурогатної матері. Батьки вже виховують двох синів – Чикаго і Сейнта, а також доньку Норт. У Литві відкрили виставку українських янголів. Колекцію привезли спеціально з України із приватного музею Ольги Богомолець. На кожній іконі зображення янголів – вони обереги українських осель в різних регіонах. Ікони унікальні, прикрашені орнаментом та виконані у своєрідній манері. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.